У тебе занадто глибоке декольте, ти надто худа або товста, ти сильно нафарбована, вульгарна, чи навпаки недоглянута, звичайна. Взагалі ти надто якась. Напевно, щось із цього вам точно знайомо. Всім привіт, мене звати Аліна, і сьогодні ми говоритимо про культуру, яка вчить жінок не любити себе, а ще судити одне одну. Тема дуже актуальна, тому додивіться це відео до кінця. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео, а посилання на свій інстаграм я залишу в описі під цим відео. Slut-shaming, body-shaming, ідеал гарної дівчинки – це не просто слова, це щоденні пастки, в які потрапляє кожна із нас. Але головне питання, чому ми самі підтримуємо ці пастки? І як з цього вийти? Ви вже ж всі знаєте термін мізогінія, але давайте ще раз проговоримо. Це упередження, зневага або ненависть до жінок лише через те, що вони жінки. Це може проявлятися відкрито, як насильство, образи, дискримінація, а може приховано через стереотипи, сексистські жарти, недовіру до жінок на керівних посадах і навіть через те, що жінкам складніше бути просто собою. Але важливе питання, звідки це взялось? Це глибока культурна хвороба, яка формувалася тисячоліттями. Протягом більшої частини історії світ був побудований чоловіками для чоловіків. Жінки були позбавлені права голосу, освіти, власності, сексуальної автономії. Жінка була або дочкою, або дружиною, або матір'ю, але не повноцінною особистістю в очах системи. Мізогінія виникла як механізм контролю, щоб жінки залишалися на своєму місці. Філософія, релігія, наука теж часто її підтримували. У філософських текстах Платона, Аристотеля, Фрейда жінки часто зображувались як недосконалі чоловіки, слабші, емоційніші і раціональні. У багатьох релігіях жінку звинувачували у гріхопадінні, спокусі або оголошували нечистою. У ранній медицині жіноче тіло вивчали менше, симптоми ігнорували, біль знецінювали. І це триває досі. Ці ідеї вросли в культуру настільки глибоко, що навіть самі жінки почали вірити в них і несвідомо підтримувати. Мізогінія прививається із самого дитинства, зазвичай від батьків та інших близьких родичів, бо вони звикли так жити, і їх вчили цьому їх батьки. З дитинства зазвичай дівчата чують: ти повинна бути скромною, не будь нав'язливою, не розмовляй занадто голосно, сиди спокійно, не перебивай, дівчинка має бути лагідною, що за тон, справжні леді так себе не ведуть, хто буде тебе любити, якщо ти така. Інколи кажуть про те, хто тебе таку заміж візьме, ніби це взагалі сенс життя дівчини. Ну і багато хто починає так насправді думати, бо цю думку вкладають в голову з раннього дитинства. Потім трохи дорослішаєш і починається інший сценарій. Будь красивою, але не викликай занадто багато уваги. Будь бажаною, але скромною. Носи щось жіночне, але не вульгарне. Не фарбуйся як клоун, не будь недоглянутою. А іноді навіть прямо не кажуть, просто дивляться з вироком, соромом, з мовчазною оцінкою, і ти вчишся помічати себе очима інших. Тобі ще трохи років, і тепер вже потрібно бути амбітною, розумною, цілеспрямованою, але не агресивною, не напористою, не чоловіком в спідниці. А ще якось потрібно балансувати між тим, щоб бути не дурною, цікавою, реалізованою, але не настільки, щоб затьмарити чоловіка, і щоб не похитнути дуже крихке чоловіче его. Кар'єра? Так, а вже ж. Але діти? А сім'я? А де твоє жіноче щастя? Не будь занадто я ж мамкою, але й не ігноруй дитину. Слідкуй за собою, повертайся в форму швидко, будь успішною, сексуальною, гарною дружиною, матір'ю. При цьому не скаржся. Всі так живуть. Подивись на інстаграм інших успішних жінок, які мають 4 дітей, кар'єру і виглядають як з обкладинки. А якщо ти не стала мамою, годинник вже тікає. Жінка ж створена, щоб народжувати дітей. Ти вже старородяща. Кому ти потім будеш потрібна? Тобі вже 30, 40, 50, а ти все ще повинна бути гарною дівчинкою. Добре виглядати, бути в темі, бути у формі, не дратувати і не старіти, не гніватися, нічого не вимагати. Одним словом, бути ідеальною, але не за своїми правилами, а за чужими очікуваннями, які весь час будуть змінюватися. Мізогінія з боку чоловіків – страшна річ. Вона настільки глибоко засіла в нашій підсвідомості, що перетворилася на внутрішню мізогінію. Це коли жінка несвідомо засвоїла зневажливі або знецінюючі установки щодо жінок і сама їх починає відтворювати. Це не означає, що така жінка погана. Вона просто виросла в системі, яка змусила її вважати все жіноче гіршим. Як вона проявляється? Це, по-перше, критика інших жінок. Ой, вона виглядає дешево, всі красиві жінки-дурепи, ой, ця виставляє себе, напевно, шукає спонсора, вона ж я ж мамка, більше ні про що не думає. Жінки не можуть працювати разом, тому що вони всі
токсичні, знецінення себе. Там, наприклад, я не можу бути лідеркою, мене зненавидять. Не буду занадто яскраво вдягатися, інакше подумають, що там я легко доступна. Жінка не може мати все. Або сім'я, або кар'єра. Треба бути скромнішою, бо що люди скажуть. Також є такий термін «pick me girl». Це дівчина або жінка, яка публічно відмежовується від інших жінок, щоб сподобатися чоловікам, доводячи, що вона не така, як усі. Літо – це час подорожей та відпочинку, але тіло все одно потребує турботи. Як залишатися у формі, коли немає часу на повноцінне тренування? Саме для таких моментів на платформі Wispens ми зробили такі підбірки. Лише 10 хвилин на день, без обладнання, максимум тонусу та енергії. Підтримуй себе легко навіть у відпустці. Зараз діють знижки до 50%. Встигни скористатися. Посилання на Wispens буде в описі. Вона демонстративно знецінює інших жінок. Вихваляється типово чоловічими інтересами, навіть якщо це гра. Критикує жіночність, як щось слабке або щось недостойне. Наголошує, що вона одна, така проста, справжня, особлива, з нею легко, не те, що там всі інші жінки. Типові фрази «pick me girl». Я не дружу з дівчатами, вони всі заздрісні, мені з хлопцями легше, в нас більше спільного. Я не така, як інші, я не люблю ці всі драми, там макіяж, всякі ці жіночі штуки. Ой, фу, вона вся така штучна, розпусна. Там ще якась. Ой, я взагалі не феміністка, я просто за любов та повагу. Це звучить так: я хороша, бо я не така, як ці інші жінки. Pick me, вибери мене, оціни мене, дозволь мені бути достойною. Чому жінки стають pick me? Це не про погану дівчину. Це про дівчину, яка виросла в культурі, де чоловіче схвалення – це валюта. Жіноча спільність – це підозріло. Бути жіночною – це те саме, що бути слабкою або неповажною. Себе можна любити лише через чоловічі очі. Так формується внутрішня мізогінія. І жінка починає віддалятися від інших жінок, думаючи, що це шлях до безпеки, уваги або кохання. Що за цим ховається? Страх бути як усі, бо тоді тебе не помітять. Жага схвалення. Якщо тебе не визнають чоловіки, то ти програла. Недовіра до жіночої солідарності, бо тебе вже зраджували, там обговорювали, колись соромили. Вигідна стратегія виживання. Якщо я буду хорошою для чоловіків, мене не відкинуть. Але така стратегія завжди програшна, бо вона тримається на знеціненні себе та інших жінок. Проблема пік-мі-менталітету. Вона роз'єднує жінок, які могли бути підтримкою одна для одної. Вона підсилює мізогінію. Всі жінки – це drama queen, а і одна я нормальна. Вона не дає розкритися, бо жінка грає роль, аби бути зручною. Вона залежна від чоловічого погляду, бо без нього немає самоцінності. Pick-me girl – це поранена дівчинка, яка дуже хоче, щоб її любили. Просто вона не знає, що любов починається не з того, щоб сподобатися, а з того, щоб перестати зраджувати себе. До речі, внутрішня мізогінія породила ще один архетип жінки. Це жінка-контролерка, або, як її ще називають, gatekeeper. Це не просто сувора мама, критична подруга або токсична свекруха. Це жінка, яка взяла на себе роль охоронця патріархальних правил і тепер сама вирішує, що допустимо, а що ганебно. Яка жінка пристойна, а яка викликає сором. Що жіночно, а що вульгарно. Коли ти готова бути мамою, дружиною, працівницею, ким завгодно. Вона жива втілена цензура, яка не просто носить у собі внутрішню мізогінію, а роздає її іншим, як мовчазну інструкцію до цього життя. А найстрашніше, часто така жінка справді вірить, що вона захищає інших, що вона вчить життю, дає пораду, знає як краще, але насправді вона просто відтворює травму, яку сама ніколи не зцілила. Жінка-контролерка – це не монстр, це дівчина, якій просто не дозволили бути собою. І вона тепер не дозволяє іншим. Це жінка, яка соромить інших жінок за розпусту, надмірність, амбітність. Це жінка, яка взяла на себе роль охоронця системи, бо так їй здається безпечніше. І таких жінок мені не раз доводилося зустрічати у реальному житті, найчастіше на посаді вчительок або викладачок у навчальних закладах. Це також лікарки. Я цю історію дуже багато разів розказувала, і тут ця історія теж в тему. Я досі пам'ятаю одну таку вчительку. Вона викладала українську мову та літературу в старших класах і водночас була директоркою школи. І мені було дуже сумно від того, що саме така людина викладає один з моїх улюблених предметів. Попри те, що я завжди готувалась, знала матеріали, читала твори в повному обсязі, вона систематично занижувала мені оцінки. Часто залишалася після уроків, щоб довести, що я читала, що я знаю. І сам факт того, що мені доводилося це робити, був для мене абсурдним і принизливим. Також пам'ятаю ще один момент. Я просто сиділа на уроці, дивилася на вчительку, слухала її, і раптом вона мені каже: "Що ти на мене дивишся своїми підведеними очиськами?" Я була в шоці.
Я так і не зрозуміла, в чому була проблема. В очиськах, в тому, що вони підведені, чи в тому, що я дивилася на неї. Адже зазвичай вчителі роблять зауваження, коли учні навпаки не дивляться на них. Тож ця ситуація була настільки абсурдною. Але потім я склала ЗНО з української мови та літератури і отримала, здається, 185 балів із 200. За 12-бальною системою це, здається, 10 балів чи щось таке. Тобто я довела не лише собі, а й усім, що в мене були знання. І тот факт, що вона дійсно спеціально занижувала мені оцінки. Вона мені тоді поставила за семестр 7 балів. З урахуванням того, що я просто цей предмет знала на відмінно, я навіть не сумнівалася в собі. Знаєте, якби я цього не пережила особисто, я б, можливо, і не повірила, що жінки там 40-50 років можуть відчувати заздрість чи навіть агресію до 16-річної дівчини. Але я це бачила, я це прожила, і мені здається, що багато таких жінок – це просто травмовані особистості, які виросли в радянській системі, в жорстких рамках, в культурі сорому. А вже ж в ті часи ніхто не звертався до психологів, не говорили про тілесність, про кордони, самоцінність. Їм забороняли мріяти, і вони багато чого терпіли в своєму житті. А потім вік, гормональні зміни, кризи, незадоволення своїм життям. І все це виливається на тих, хто молодший, живіший, на того, хто нагадував їм про свої власні травми, лише своєю присутністю. Також думаю, що багато з вас, хто стикався з гінекологинями, які на медогляді дозволяють собі приниження, зневагу, якісь недоречні, вульгарні коментарі замість професійного ставлення. Я колись давно читала якийсь пост, там було багато коментарів, історії жінок, які зіштовхнулися з непрофесійністю лікарів на пологах. І мене шокувало навіть не відсутність професіоналізму, а відсутність емпатії, якоїсь базової людяності. Здавалось би, в питанні вагітності, народження дітей, жінки повинні краще розуміти одна одну, ніж чоловіки, підтримувати, співчувати. Тому звідки така жорстокість? На це є певне пояснення. Більшість гінекологів, особливо старшого покоління, це лікарі, які вчились і працювали в радянській системі. Вони мали величезне навантаження, мізерну оплату і відсутність психологічної підтримки. Не мали права на емоції, слабкість і тим більше ніжність до себе. У такій системі емоційна черствість – це механізм виживання. І чим більше жінка вигорала, тим більше жорсткою вона ставала. На жаль, дуже часто ця жорстокість спрямовувалась не на погану систему, а на іншу жінку, яка вразлива, ту, що приходить народжувати. Дуже багато лікарок виросли в культурі, де біль жінки не викликає співчуття, а сприймається як норма, мов пологи – це не курорт, повинна терпіти, ми народжували і ти народиш, там колись взагалі там в полі народжували. Це і є прояв внутрішньої мізогінії, коли жінка замість того, щоб розірвати коло приниження, передає його далі через владу, якою володіє. Проекція особистого болю та незадоволення. Дуже багато жінок-лікарок, вони не отримали підтримки під час власних пологів, не пройшли свою травму, не мали змогу реалізувати себе поза професією або мають глибоке розчарування у своєму житті. І коли перед ними молода, красива, жива, вразлива жінка, яка переживає момент народження, в когось це викликає тіньову реакцію – заздрість, агресію, бажання принизити, знецінити. Дивовижно, як працює психіка у людей. А, наприклад, ті люди, які пройшли якесь пекло в дитинстві, якусь агресію, якісь знущання. Дуже великий відсоток таких людей потім самі теж починають проявляти цю агресію до інших. Хоча, здавалось би, людина, яка відчула на собі, не повинна це повторювати, але чомусь такий механізм психіки спрацьовує. Чому між жінками виникає сильна конкуренція? Багато хто помічає, жінки часто не підтримують одна одну, а навпаки змагаються та знецінюють одна одну. Це не про погану жіночу природу, це про наслідки систем, у яких жінки роками були поставлені в умови виживання, боротьби за виживання, любов, безпеку. Особливо це помітно в країнах, що жили під впливом Радянського Союзу. Жінки були економічно залежні від чоловіків. Хоча в Радянському Союзі офіційно проголошували рівність, але на практиці чоловік мав доступ до вищих посад, грошей, ресурсів. Жінка працювала, виховувала дітей, вела господарство, але все одно була матеріально залежною, а особливо емоційно залежною, бо життя без чоловіка сприймалося як поразка. Тому бути обраною чоловіком
чоловіком, це дорівнює отримати шанс на безпеку, статус і виживання. Жінка, якій було там 30 років, 40, 50, якщо вона була розлучена, якщо в неї не було чоловіка, то вона вважалася старою дівою, їй люди співчували, це в кращому випадку, в гіршому пліткували про неї, було таке зневажливе ставлення. І що це створювало? Жінки починали сприймати одна одну як конкуренток, бо чоловіків обмежена кількість, особливо хороших. А твоя цінність у тому, чи вибере тебе хтось. Після Другої світової війни на всьому пострадянському просторі спостерігався демографічний перекіс. Чоловіків було набагато менше. Навіть самі не презентабельні чоловіки, це вже було за щастя, тому що вважали, що хоч якийсь чоловік, якщо в тебе є, це вже круто. Жінки фактично змагалися за партнера, бо життя без нього – це виживання самотужки, і ця травма передалась у поколіннях. Навіть у 90-х і 2000-х звучали такі фрази: «Чоловіків на всіх не вистачить», «Будь мудріша», «Змовчи», «Головне, щоб був чоловік у хаті». Жінок навчали, що інша жінка – це не союзниця, а загроза. І ця модель в деяких людях живе досі. Внутрішня мізогінія як механізм виживання. Жінку вчили: не довіряй іншим жінкам, не підтримуй, бо можуть перегнати, не ділися, бо заберуть твоє. Це і породило культуру пліток, підсижування, порівнянь, сорому за сексуальність або силу іншої жінки. Більшість із нас працюють, будують кар'єру, мають фінансову незалежність і вже не тримаються за стосунки, які не приносять щастя. Сьогодні, якщо жінці щось не підходить, вона просто йде. Немає вже того тиску, що без чоловіка ти стара діва. Це уявлення стрімко відходить в минуле. Люди стали більш свідомими, ми більше читаємо, рефлексуємо, звертаємося до психологів і коучів. Нам важливо зрозуміти себе, і саме це відкриває шлях до внутрішньої свободи. Але, на жаль, мізогінія досі існує, і лише від нас залежить, як швидко ми її подолаємо. Ми те саме покоління, яке здатно змінити правила гри. Це починається з малого, із внутрішньої роботи над собою, з переосмислення власних установок. Бо коли ми зцілюємо себе, то наступне покоління вже не буде нести цей вантаж. Жінки не суперниці, ми союзниці, наставниці, приклади одна для одної. Сильні, красиві, успішні жінки – це не загроза, це джерело мудрості, досвіду, натхнення. Коли ми не заздримо, а щиро визнаємо красу, розум чи талант іншої жінки, це не робить нас менш значущими. Навпаки, це відкриває серце, це робить нас шляхетнішими, зрілими, готовими до власної трансформації. Успішні жінки показують нам не свою вищість, а нашу ж потенційну силу. Їх приклад каже не «ти не така, а ти теж можеш». Зараз можна відкрити бізнес, обрати нетипову для жінки професію і досягти в ній успіху. Не виходити заміж і не мати дітей, якщо не хочеться. А можна бути багатодітною мамою, вести кулінарний блог і при цьому бути щасливою, реалізованою жінкою. Який би шлях не обрала жінка, якщо це її вибір, зроблений від душі, то він правильний. Сьогодні ми вже бачимо тих, хто живе саме так. І показує приклад, що можна інакше. Можна вільно, щасливо, без страху осуду будувати своє життя так, як хочеться. Моя філософія взагалі така, що в цьому світі для всіх вистачить місця. Я взагалі не бачу змісту в тому, щоб агресивно конкурувати з кимось, бодай хоч в чомусь. Якщо ти вдосконалюєш себе, свої вміння, покращуєш свій бізнес, клієнти знайдуться. Якщо ти працюєш над собою, над своєю зовнішністю, над своїми людськими якостями, якщо ти розвиваєш свій інтелект, ти будеш мати увагу та визнання людей. Про особисте життя годі й говорити. Я завжди в собі мала усвідомлення, що те, що справді моє, від мене нікуди не дінеться. Кохання не завойовують, не відбивають, в ньому не конкурують, не змагаються. Це зовсім інша енергія. Вона чи з'являється, чи ні. Тому будь-які любовні драми, нерозділене кохання, якісь трикутники, боротьба за чиюсь увагу. Як на мене, це ігри его, які не мають нічого спільного із коханням. Деякі люди інколи в це граються, або, мабуть, їм так цікаво, можливо, їм нудно жити просто. Якщо вам це відео сподобалось, підтримайте його лайком, також пишіть свої коментарі, свої думки з цього приводу, подискутуємо. А ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!